Вітаю вас, геймери та технофанати. У нас є маленькі зміни в ірі. Я нарешті знайшов, як змінити мову. Тепер будемо на більш комфортній. Та пропоную продовжити наш шлях до своєї майстерні із ремонту ПК. Поїхали! На чому ми тут зупинилися? Давайте дивитися. Так, нас що очікують? Три замовлення. Може ще є? Давайте подивимось. Ні. Поки що замовлень нема. Тоді просто переходимо в інший день та почнемо працювати. Давайте я зроблю трохи голосніше. Щоб нам все було чутно. Насправді ми будемо чути тільки звуки його кроків і все. Так, давайте розбиратися. Нам приїхала комп'ютер, нам потрібно збільшити по 3D марку до 4070. Продіагностувати комп. Давайте його заберемо. І що в нас тут? Тут материнку замінити. Ну, поїхали. Так, наш улюблений пильний комп'ютер. І будемо зараз діагностувати, в чому ж тут проблемка. До речі, розробники написали, що викатали новий патч. Так що подивимось, що тут нового. Але мені здається, це тільки вони стабільність гри покращили. Давайте запускаємо. І зайдемо в наш BIOS. Так, ну, проблема з працем, все очевидно. Давайте замінимо його. Целерон. О, моя такіся за. Біда. Так, а це в нас хто? Хейзел. Де наш Хейзел? Ось наш Хейзел. Так, бюджет 55 баксів. Тобто беремо тільки проц. Де наш маленький на сокеті 1151 Skylake? І давайте від дешевого. Так, ось наш Celeron. Слухайте, а може він хоче БУ у нас тут взяти, щоб і ми зекономили. Так, що він хоче? Привіт, просто написав, щоб сказати, що альтернативний сеанс ремонту не мав ефекту. Швидше за все, ви неправильно провели ритуал зцілення. Але нічого страшного. Ви все-таки новачок. Ну так, ми новачки. Ще ті. Натомість я надішлю свій комп'ютер до вашої майстерні, щоб ви могли працювати над ним вручну за умови, що ви проведете відповідні ритуали. Цікаво, що він має за ритуали? Щоб гарантувати, що будь-які фізичні зміни не впливають на позитивну енергію машини в цілому. Ритуали можна проводити як і раніше, але з наступними доповненнями, які, сподіваються, зроблять їх більш ефективними для початківців, таких як ви. Ну так, ми ж початківці. Так, давайте далі. Що у нас тут? Цілющі кристали слід розташувати навколо машин, щоб створити енергетичну сітку. Ви реально? Ви уявляєте взагалі собі оцей весь процес? Ну, я би поржав з цього. Це дійсно повинно допомогти в реалізації ваших цілей. Окей, давайте ближче до суті. Скільки свічок? Так. Я, коротше, поставлю тобі БУ. У мене є заміна для тебе. І все, і не будемо мучитись. Де в мене? Ось такий самий Celeron. 3900. Все. Зараз ми тобі все пофіксимо. Тримай. Екоремонт. А, в нас і кулер. Пу-пу-пу. Окей, давайте міняти кулер. Ось наш. Термал же ж у нас, правильно? Термал 100. Так, все, додаємо.
Та то даємо. Ага, додали. Так, він у нас є. Давайте тут визначимо, що у нас тут. Кенфіт, окей. Вони так і не прибрали цю бажину, якщо ти брав з одного компа якусь запчастину і підходив просто до іншого, воно просто не мечилось між собою. Ну, що поробиш? А, ми ж купили автокрутку, слухайте, я зовсім забув. Тепер, ну, у нас взагалі все інакше буде. Блін, прикольно виглядають ці помаранчеві кабеля. Реально все так, ну, поєднується уматно. Так. А нам потрібно зняти материнку. Окей, давай знімемо. Проца заберемо. Що таке? ПЗУшку. Та забираємо материнку. Ой, слухайте, так зручно тепер відкручувати. Просто наводимо і все. Ніяких проблем. Так. Gaming 5 250M. 250M Gaming 5. Все додали. Що з тобою? Давай поки заберемо та визначимо, що ти від мене хочеш. 4070 балів у 3D марку. Ну, що ж, дамо йому тоді. Стільки балів. Так, а я би ще, може, антивірусу тут додав. Ця частина важлива. Мені потрібен бенчмарк мінімум 4070. Чи можемо ми поставити 16 ГБ оперативної пам'яті? І він любить тільки нові компоненти. Shiny New. Окей. І він повністю любить Intel. Ну, тут намек. Такий, знаєте, невеличкий натяк на те, що він дуже хоче, щоб ми йому замінили процесор. Ну от, я певен в цьому. 6600K, а що можемо йому запропонувати? Давайте подивимось, де наші праці. Так, обираємо. Так, а тут у нас в Кабілейк ще нема такого потужного процесора. Так, 6700, в нього 6600. Ну, мені здається, що ми отак і вирішимо все питання. Ось. Беремо цю лялю і все, і питання буде закрито. Так, а що ж я? Потрібно було перезавантажити. Ну, давайте перезавантажимо. І наш улюблений звук. Я йому безкоштовно перевірю. Я сподіваюся, цей хлопчик поставить нам потім 5 зірочок. Так, а що у нас тут може ще відкритися? Давайте подивимось. Це автокабель, автокрутка якась ще. Може, вона ще швидше буде. Більш швидка інсталяція. Це інструмент для стійок під материнку. Ну, типу, воно саме буде ставитись, але, ну, чесно, я не знаю, потрібно воно. Швидкий кабель менеджмент. Теж поки не потрібно. Автоконект тул. Ну, може, прикольно, може так. Але штуку баксів я не готовий витрачати. Так, це в нас налаштування відеокарти, а це в нас водяночка. 16-й левел. Та нам ще довго. Так, ще на кінець. Так, тут у нас буде маркет якийсь, ми будемо дивитися ціни на компоненти, може будемо викупати. Так, якісь щось там
Bay, мабуть. А, PC Bay, вибачаюся, не побачив. А, ми тут вживані запчастини можемо брати. Прикольно. Так, це ми можемо оверлокнути процесор, оперативу та віддяжку. Прикольно, але я не певен, що зараз воно нам потрібно. Ще одна флешка. Теж, ну, не дуже потрібно. Sysinfo, ну, не знаю. Теж поки що не треба. Так, скільки у нас? 3900. А, нам ще 16 оперативи потрібно. Так, я забув. От дерева голова. Так, GeForce Dark 2400. Поїхали. Шукаємо, де в наші 2400. GeForce Dark на 8. GeForce. Ось вона. Все, і ми зараз хлопчику допоможемо. Хай завтра приїжджає, а я... Стоп. Нові завдання. Так, це в нас принц наш. Ну, не наш. Давайте дивитися. Привіт знову. Ми отримали попереднє обладнання з великим задоволенням. Ну, звісно, я ж безкоштовно це зробив. І ваша остаточна винагорода вартістю $4000 США готується до відправлення. Слухайте, 4000. Якась казка тут. Просто мені дадуть 4 штуки. Непогано. На жаль, нам не вдалося повністю відновити необхідний ді. Мабуть, диск. Не знаю. І вимагають додаткові допомоги до конфіскації фінансованих активів. Створіть, будь ласка, систему з такими специфікаціями, щоб орган міг затвердити остаточний випуск мого клієнта принца Дуарте. Так. Залізо потрібно, має досягати рівня 3000 для повної перевірки. А, бенчмарк. Ага. Будемо вдячні за найшвидшу відповідь. Ну що ж, нам потрібно зібрати машину в 3000 поінтів 3D марку. Ну давайте пробувати, тому що 4 штуки баксів, слухайте, ну це так, дуже непогано. Так, з моїм комп'ютером що сталося? Запах горілого минулої ночі, і він не запускається. Можете зробити за 12 днів? Та можу, я можу і за день, я все можу. Він дуже переживає за вживані запчастини, ну щось, не переживай. Заберемо тебе. Так, а що тут? О, це, здається, наш улюблений еко-активіст, чи як би його назвати, я навіть не знаю. Давайте. Добрий день. Як і очікувалося, мій комп'ютер знову вийшов з ладу. Цього разу штука взагалі не вмикається. Один бог знає чому. Я можу лише припустити, що він помер від відчаю. Нормальна тіва. Я нагороджений автор, ви знаєте, що я не... А, це не діва, вибачаюся. Я нагороджений автор, ви знаєте, що я не повинен мати справу з такими речами. Я точно ніколи не мав жодної з цих проблем із моєю друкарською машинкою. Єдині проблеми, які у мене виникали з цим, полягали в тому, що під час міняли фарбувальну стрічку. Та доводилося чути, як мій редактор скиглить про справжній папір для... різноманітності. Ось у чому проблема. Людей сьогодні немає літературної конституції. Ух, як загнув. Фу. В будь-якому випадку робіть те, що можете. Я просто хочу, щоб цей техно-антиутопічний кошмар закінчився. Брюс Ван Кліф, лауреат якихось там нагород. Окей. Потрібно пофіксити та діагностувати. Та без проблем. Брюс. Так, а що у нас тут? Це у нас Блейк. А, це, здається, той хлопець, що ми йому допомагали із піратством. Так, ці ідіоти з мові Maniacs, вони божевільні. Вони організували якийсь дедос на фільм Classics, а
Архів – це було як мільйон людей, які намагалися завантажити все і відразу. Це повністю вибило мій комп'ютер, був дим і все. Чи можете ви поглянути та побачити, що ви можете зробити щодо пошкодження? Бідолашний. Блейк Паттерберг – головний архівариус і експерт з культових фільмів «Архів фільм Classics X». Ну, окей, давайте спробуємо, що воно таке. Так, нам потрібно PCU – це блок живлення, а CPU, ну, я думаю, ви розумієте, що це. Так, а можемо одразу запчастини закажемо. Ми знову в тій проблемі, що ми, як завжди, забули подивитися всі замовлення. Так, Power Supplies. 400, ось, Power King, а що по процу? 3 квадкор, 1200. А може в мене є, слухай. У мене є 1300, слухай. Давай я тобі... Все, я тобі отак поставлю. Так, тут діагностувати потрібно. Так, тут у нас блок живлення. 450. О, я вже забув, який. Це в нас, ага, Cooler Master MVE Bronze 450. Ну, давайте його. Чому ні? Та не сюди, господи. Ось він. Красунчик наш. Так, Air Cooler. Що в нас тут? H7 Quad Lumi. Ну, це непогано, здається. H7 Quad Lumi. Ось ти наш. Так, а PCU, ми вже вибрали і засвім. Ну все, слухайте, і замовляємо, і ми завтра просто розкидаємо всі замовлення, ну так. Тільки пальчики звели, щолкнули і все. Все, пішли спати. Go to work. Забираємо і одразу. Так, ми тебе ви... ну ця сторона, ось ця сторона. Ці оманливі корпуса, це просто щось. Ти фанат Intel, і ти мені одразу таку жирнющу підказку дав. І я тобі за це поставлю смачного проца. А, це не його? А що це було? Серйозно, в тебе такий був? Ну, тримай, тримай. Так, і оперативки. Де наша меморія? Ось наша меморія. Все, запускаємо і збираємо. Мені здається, ми просто як повінь це зробили. Так, все, хай воно там тарахтить, а ми тут зробимо з материнкою. Broken. Окей. Ну, поламане і поламане. Що ти тут? Нічим хизуватися. Так. Memory. Ось ти наша memory. Давайте поставимо на чорному фоні. Воно реально буде прикольно так. А, пофігу. Хай буде так. Так, де проц? Ось проц. Термопаста, звісно. Кулін. Ось наша. А можна? Ага, можна під'єднати. Так, давай тебе одразу під'єднемо, щоб ти потім не мучитись. Так, віддяшечка. Де? Ось вона. Тримай. Так, наша PCI Log. Слухайте, а йому кабеля не потрібно? Ніякі? Давайте подивимось. Fix this. Ну, звісно, 3 гігабайт. Pretty good, окей. А, ну, нічого тобі не потрібно. Давайте тоді самі щось придумаємо. Таке прикольне. Які в нас кабеля є?
Давайте йому червоним. Мені здається, воно так буде прикольно. І там модульний якраз цей блок живлення. Зафігаримо йому одразу таку красу. Насправді ж в нього такий самий був колір. То ми собі тут накрутили вуса. Що йому сподобається. І здається, їм пофігу. Так, все, закрутили. Все. Поставити у зоні доставки. Поїхали. Тебе забираємо. 461. Ну, все, слухайте, ідеально, зробили. Ну, прямо булочка. Так, давайте фікс. Діагнозами потім займемося. Так, нам потрібно замінити воздушний кулер та блок живлення. Тобто ми все від'єднуємо. Ох, красота яка. Ну, ця автокрутка, це просто топ, я не знаю. Так, колекція. Все, 4 зірки, от гімно. 4 зірки, серйозно? Ми тут пихтіли. А що таке? А, це ж ми... Все, на це нам потрібно зібрати. А, ні, це старе, слухайте. Так, це 5 штук для дядька, але ми поки не будемо. Так, стоп, а хто це у нас? Розалін. Розалін, де ти? Так. Не хоче. Вживані запчастини, окей. Так, ну все, пофігу, тоді тобі зробимо якусь теж прикольну штуку. Я сьогодні в гарному настрої, тому тобі пощастило. Розалін. Так, де наше? Power Supply. Ось наша бронза. І ось наш каркасик. Чи рамка, як його краще назвати. В принципі, можете написати в коментарях, як ви хочете його називати. Так. Кулін. Ага, у нас Air Cooler. Потрібно замінити. Ну, тримає козача. Козача Розалін. Так, а ми все. Давайте зробимо щось прикольне. Давайте салатовий зробимо. Ну чому ні? Воно ж буде матно дивитися. Так. На таку красу. Але в неї не модульний, тому це буде ну таке. Так, мені вже не подобається. Боже, ніколи не буду ставити на модуль. Тільки дві зелені полосочки. Так, запускаємо, що ж. І збираємо. Запустилося. Все. Киш. 5 зірок. Нормальна дама, яка повністю нам поставила 5 зірочок. Ми все зробили. Вона very happy. Тому це окей. Так, а давайте тут. 5 зірочок. Ну ми просто на висоті сьогодні, слухайте. Ну і запчастинки. І тут запчастинки. Так, а давайте діагностувати і тут. Ладно, пофігу, давайте їх задіагностуємо. Що, ні? Не хочеш? Пу-пу-пу. Не працює. Окей, що з тобою? Давай з тобою тут закінчимо. Так, і CPU нам потрібно достати. Так, а що в тебе за CPU?
1200, а я тобі давай 1300 поставлю. Хай буде. Ну, чувак, звісно, такий прикольний. AMD охолоджує стандартним боксовим кулером. Уф. Так, і наш пацієнт. Ось. Так, стоп, де рамочка? Рамочка є, тому все окей. Ну, давайте. Так, а може тобі щось теж? Але мені здається, йому нічого не потрібно було. Replace CPU. Що тобі не подобається з CPU? Що таке? Що, не прикатило? Ох ці. Давайте соки це іскати. Де він? Так, а в нього 1200 ж, вірно? Так, 1200, AMD Ryzen 3, окей, ну що ж. Додамо. Не дав мені зекономити на ньому. Ну і ладно. Так, а нам потрібно на 3000 ще збудувати. Ну це, мабуть, ми на наступній серії зробимо, а тут ми поки розкидаємось із замовленнями. Так, давайте будемо діагностувати. Ну що, мені ж його розбирати потрібно. Почнемо. Так, від'єднуємо все від блоку живлення. І дивимось, живий. Не живий, 250. О, яке співпадіння, слухай. А якщо ми з кабелями тобі зараз вирішимо це питання? Просто в мене реально такі самі. Ні, давайте для писателя. Для нашого писателя ми виберемо щось інше. Давайте йому зробимо більш таке чорне. Мені здається, воно буде якраз саме те, що йому потрібно. Він такий нуарний писака. Запускаємо. І що? І все працює. Збираємо. Ну, ми сьогодні просто розриваємо чати, слухайте. Все, що можна, розриваємо. Найкращі працівники року. Дайте мені хто-небудь медальку. Так, а в тебе що? А, тобі кулер же ж потрібен. А такий кулер був, слухайте. Мені здається, такий. Ну пофігу, якщо воно зарахувало, значить такий. Значить, все співпадає нормально, йде згідно нашого плану. Все. До побачення. Так, що у нас тут? Collect. Окей. Киш. Technology. Collect. 5 зірок. Ну все. Так, що ти хочеш? Так, 3D Mark 4166 зробити. Давай, погнали. Так, щось 100% поламалося. Я грав у якихось трибунців, і я гадаю, я підключав. А, він грав не з трибунців, він з конекторами щось переплутав. Все, я вибачаюся, що неправильно перевів. Так, ну Сіагейт, ну все. Він хоче рожевий кабель та потрібно замінити жорсткий диск. Де наш жорсткий? 2 терабайта баракута. Поїхали.
Барракуда. Storage. Так, Барракуда 3 терабайта, Барракуда 2 терабайта, все. Так, нам тепер потрібні кабеля. Слухайте, ну тут прям і рожевий, і фіолетовий. Ну, а жовтий в нас є, до речі? А, у нас все є, окрім рожевого і фіолетового. Ну що ж, забираємо. Їдемо далі. Так, ми тут чекаємо. Це не те. Це теж не те. Все, замовляємо і завтра в нас все буде. Все, пішли спати. Good night. Так, поїхали. Де наш процесор? Не захотів він мій приймати. Слухайте, а може це я затупив? Може він і приймав би, або... Але я його під'єднав неправильно? Мені здається, що десь тут я накосячив. 100% я. Так, давайте продамо весь план. Ну все. Зроблено. Ох. Який же ж ти чистюля тут. Дяжка. А, то я знову туплю. Все, воно видувається. Так, 16 оперативи. Що у нас тут стоїть? GeForce 2666. Одразу. 2666. І об'єм максимальний 8. GeForce 8. Так, що у нас далі? Далі у нас флешка. Так, є контакт. Скільки зараз тобі цікаво? Давай запустимо. Так, нам потрібно зібрати нового комп'ютера. На 3000. Так, ну давайте. Скільки бюджет? Чи бюджету в нас нема? Нуль. Ну, таке. Ну окей, давайте пробувати. Чому ні? Так, кейс. Давайте максимально дешевий. Не будемо нічого зараз йому дорогого такого брати. Чи може зберемо щось таке красиве? За 100 баксів? А він мені 4 штуки. Ну давайте. Так, де наш рейтинг запчастин? На 3000 йому потрібно буде, мені здається. Так, слухайте, а що йому можу запропонувати із того, що в мене є? По працям. Intel 6600K. Давайте подивимось, що воно видає. Ну. Так, AMD що в мене є. П'ять квадкор. Він буде, ну, трохи мощніший. Ну, давайте на М4 сокеті зберемо, що воно буде. М4, поїхали. Давайте
Давайте гігабайт на SATX зберемо. Так, оперативи, ну напевно. Скільки ми можемо собі дозволити? 2 по 8 і не більше. Давайте від самої дешевої. Давайте 2 дати. Так, нам потрібен. Так, а віддяшки у нас які є? Віддяшку ми, напевно, йому подаримо. Я навіть не знаю. Давайте йому на 4 гіга оцю 970. Хай буде. Так, тепер нам потрібен блок живлення. Я догадаю, 500 йому вистачить. Які в нас є модульні? О, є 600. Давайте. Нормально. Так, SSD-шечку йому. Ось таку йому підійде. Та охолодження. Що у нас є? З РКБ-шечкою. Давайте таким. Хай буде. А що у нас є по кольорах? Ось такі. Зробимо, щоб воно світилося. Та і все. Давайте зробимо окремо тут замовлення і подивимось, що в нас є. Мені пропонують яхти в Giveaway. О, я завжди мріяв за це. Слухайте, а ми не позамовляли ці компи. Так, а це у нас Брюс Ван Кліф якийсь. Мені здається, він у нас був. Так, що ти хочеш? Саме тоді, коли ви думали, що технологічної долі не можуть бути більш жорстокими, вони завдали найвищого удару. Я подбаю про те, щоб мій редактор не почув кінця всьому цьому. Признається за вбивство. Оскільки вся проклята фіаско була його ідеєю. Так, давай ближче до суті. Жорсткий замінити. Окей, давайте замінимо. О, це екоактивістка. То був письменник попередній, якщо що. Привіт знову, дякую за спробу відремонтувати мій комп'ютер. Однак, отримавши його, я помітив, що він все ще не вмикається. Може, ти у розетку його не вимкнула? Зайве казати, що я розчарована тим, що мені доводиться навчати так званого експерта, як полагодити комп'ютер. Ну, звісно. Один із моїх друзів із Woodside Aliens сказав мені, що в цьому може бути звинувачений злий дух. Ну, 100%. Ну, комп'ютер ж ламає тільки цей злий дух. Я схильний їм вірити. Ну, без проблем. Так, що ти хочеш? Давай, дуже багато тексту і дуже мало. А, віруси? Та. Я тебе прошу. Легко. Так, 10 днів. Ну, давай. Заберемо, а потім вже. Так, у нас є зроблене завдання, слухайте. Все, забираємо. 5 зірочок. Будемо збирати комп'ютер. Мені більш подобається нові компи збирати. Так. О, слухайте, а прикольний кейс ми взяли. Мені прям подобається. Давайте зберемо. Для цього принца. Прикольно виглядає як. Так, де наша материнка? Ось вона.
Выставляем. Так, далі. Після материнки ми виставимо. Ну, ще жорсткі, потрібно трохи погратися. Ну, зараз все зробимо, буде прикольно. Так, quad-core, тримай. Так, де наш охолоджувач? Де наш блок живлення? Ага, рамочка, ну звісно. Блін, ну прикольний корпус, слухайте. Я б собі такий теж взяв. Де? Ось наша заглушечка. Так, блок живлення є. SSD-шечку давайте. А де ми можемо її? Ззаду? О, так. Ідеально. Так, що нам ще потрібно? Віддяжка. О, ми можемо ще її вертикально. Ой, слухайте, ну все, ну пісня. Мені вже подобається цей корпус. Так. Що ми забули? Ага. Оперативу. Я не знаю, на що я купив стільки її. Хай буде. Ну, чувак нам дає 4 тисячі, слухайте, чому би ні? І тепер давайте, знаєте, що зробимо? Тепер навішуємо оцих прикольних кулерів. І це позабираємо, щоб він був максимально clean look. Давайте кабеля ще, о, точно. Я би зробив тут фіолетовий. Воно прикольно буде. Хоча ні, не прикольно, слухайте, у нас все-таки червоне. Давайте і кабеля червоні зробимо. О, одразу такий. Кабель менеджмент у нас. Під'єднуємо, під'єднуємо, і зараз кулера ще. Де наші кулера? Сенсу ніякого вони тут не несуть, але просто прикольно буде виглядати. Ну ж, типу, модно, молодіжно, там всі справи. Так, іде, і сюди ще один. І під'єднуємо. Так, ну поки виглядає непогано. Ви можете критикувати і сказати, як вам. Так, а що це? А, другу ми теж можемо повісити, але виглядає воно, ну, таке собі. Давайте приберемо. І, мабуть, і цю. Так, задню стінку ставимо. Ну, вже прикольно виходить, слухайте. До речі, будь ласка, напишіть у коментарях, чи подобається вам цей, як виглядає цей комп'ютер. Так, а де в нас? Ага. Рестарт, і мені флешка потрібна. Так, перший комп'ютер такий, ну, матно зібраний. У нас готове. Ну, поки що прикольно виглядає. Давайте одразу перевіримо, наскільки він у нас зайців. Бачите, яка різниця SSD-шка? Ми тільки її перезавантажили, і воно буквально за секунду вже, ну, як за секунду, за 3, за 4. Вмикається. Так, а давайте ще одну фішку поставимо на цьому. Світло йому зробимо прикольно. В самому системнику.
давайте все виберемо, і хай воно буде, що, білим чи червоним? Хай буде червоним. А, це у нас Rainbow, давайте. Давайте статік поставимо, хай буде так. Ну, прикольно. Прикольно. Хай буде. Все, хай запускається. Щось таке і собі потрібно зібрати. Ну, замість цієї старої бляшанки. О, 2286. Ого. Ну в тебе біда. 1050 Ti. Так, ну з цим. А, ні, ми це зараз будемо розбирати і будемо завершувати цю серію. У наступній серії ми пофіксимо цей комп'ютер. Пробрейдемо, точніше, та пофіксимо це все, проскануємо і зробимо. Ну давай вже, закінчуй. Так, ну воно там ще щось вираховує, тому я пропоную на наступній серії дізнатися, чи змогли ми зібрати в 3000 балів цей комп'ютер. Тому дякую вам за увагу, дякую за лайки, коментарі.